Вітаю всіх на проходженні гри Witchfire. Поїхали! Так, ну що, зараз у нас буде мінятися трохи стратегія. Будемо просто заробляти цей Witchfire та прокачуватись. Тільки так. І потім вже будемо рухатись на босів і т.д. Тому що в минулій серії, чесно кажучи, дуже страдав. Ну, я. Давайте прискоримо. А, 5 монет за кожні 5 хвилин. Ну окей. Так. Тут у нас нічого поліпшувати. Драбаш є сенс, мені здається. А оце... Може побігаємо з Ревіком? Попрокачуємо його. Так, у нас 0 вічфаєрів, тому... Будемо заробляти. А давайте на дефолтну. Так, 102% ми можемо заробити цих вічфаєрів. Ну, поїхали. Тому що я подивився. До речі, там є гриби, от ті, що ми винищуємо, які лікують, а є, які шкоду наносять. Тому будемо розбиратися з грибами ще. Так, це нам треба. Ага, отам є. Що тут цікавого? Fire rate, reload dash. О, давайте, ми з Ревіком, нам, в принципі, це підходить. У нас не автоматичні гвинтівки. Так, до нас хтось йде. Містичний обеліск. А, нам захистити його потрібно. Все, зрозумів. Ціль, яка була знищена, горить. Ой. Так. І поблизу ціли вони теж отримують шкоду. Добре. Що з тобою робити?
його потрібно просто захищати, і ми тоді отримаємо винагороду. І він нас хилить. Так, хто там ходить? По мірі того, як проходимо, нам додаються якісь івенти. Це круто. Так. Заберемо це. Так, патронів вже майже нема. Так, цей не хилить. Добре. Так, а патронів не вистачає. Щось вони дуже активні. Так, фантомні кулі. А це у нас... Ага, від максимального здоров'я залежить те, скільки додаткового води воно може дати. Ні, давайте оце заберемо. Підземелля ми поки не підемо, тому що минулого разу ми вже настраждались. Так, а де сундучки? Ага, ось і ось. Закриємо зараз це і потім підемо донизу.
і жити. Так, коли наше заклинання ще в КД, воно підвищує шкоду від зброї. Імунітет після того, як перезарядилися. Ні, давайте оце заберемо. Так, добре, це закрили? Цікаво. А це... Ага, це теж не можна їсти. Так, давайте патоки заберемо. До речі, тут щось змінилося. О, а це що? Так, карта трошки змінилася, і це прикольно. Може, тут є якісь сундучки? О, оця скринька нам потрібна. І що? А, просто Witchfire. Ну, окей. Припустимо. Так, ну в принципі вірно йдемо. Щось я не бачу цих вічфаєрів, де можна ще поназбирати. Так, підвищує стабільність, віддачу. Ага, все зрозуміло. Забираємо. Ось сундучок, який нам потрібен. Так, а тепер нам сюди потрібно. Що це за івентик тут випав? Так, а такі ми їли?
О, зараз була фантомна пуля, мені перезаряджатись. Не потрібно навіть було. Так. Червоні не можна також їсти. Такі не можна. Ой, знову фантомна. Прикольно. Ну, давайте подивимось, що воно таке. Аж цікаво. Хто там так важко дише? Дихає. Ух ти, який. Де ти дівся? Я тебе фіг догониш. Добре. Так прикольно скрипить все. А що, open? Ага, приїхали. Цікаво, по самому кораблю можемо полазити? А, ні, щось блокує. Чи можемо? Ні, блокує. Ну, добре. Так, може тут є ще такі сундучки? Вибачте, скриньки. Та ні, щось більш нічого і нема. Цікаво, куди... Вибіг оцей пірат, чи хто тут був? О! Кринька, йди сюди. Там хтось на горі є? Ага, і не тільки на горі, все. Звісно.
Так, давайте нові стволи тоді подивимось. Щось, ну, дуже б'ють в цій грі. О! Снайпа і якась прикольна ще. Давайте, може, нові заклинання. Так, і що воно підвищує? Так, ну якісь заряджені кулі. Добре, залишимо їх. А це що? О, а тут побільше дамага. Тоді давайте заберемо це. 45, а тут 38. Візьмемо таку снайпу. Приціл прикольний. Так, а з якого рівня ми можемо? З 20-го. Це у нас 13-го. 15-го. А ми який? Так, який ми? Одинадцятий. Ну, прокачаємо, що. Коротше, тут сенс гри спочатку качатися, не лізти, як я, і потім вже буде тобі якесь щастя. Так, а давайте еліксирів зробимо. Так, вистачить. Коротше, прокачуємось і все. І потім будемо вже валити всіх. Слухайте. А оце мені подобається. Оце прям дуже добре. Так, більше кристали. Давайте більше кристали. Тому що нам потрібно себе прокачувати і прокачувати максимально. Нові стволи, нові можливості. Ой, а хто там? Це здригається так після того, як вони дохнуть. Так, більше стаміни. Буст для шкоди, для... Ага, це окей.
Знову обеліск. А де обеліск? Начебто цей револьвер кращий. Так, тепер нам потрібні патрончики. Пробуємо забрати наші кристали. Але нам потрібні кулі.
Так, давайте це заберемо. Так, ну, побороли трошки їх. Так, це вихід. Я не знаю, як його піймати, але дуже швидкий. Так, ну, своє забрали, це вже добре.
Так, ну, трошки попотіли. Так, релодеш. Некритичне підвищує. О, це добре. У минулій серії тут було інакше, до речі. Вони трошки змінили дизайн цього шматка карти. Так, ну в них нічого нема. Мені брати тут нічого. Так. Опа. Ми можемо його закрити, але давайте. У нас є і патрони, в принципі, еліксири. Так що нормально. Давайте спробуємо. Якийсь головний пірат. Цікаво, скільки йому урону. О, слухайте, в нас же є демонічний ствол. Я забув за нього зовсім. Зараз ми, дядько, і приб'ємо його. Ну, я сподіваюся, що приб'ємо. Давайте так. Тому що поки що мене тільки луплять. Так, магія є, все є, ну давайте спробуємо. Так, і де він? Давайте будемо крастися. Може, це допоможе якось. А, тю. Ну, в принципі, нормально. Завалили, грушенята є. Що тут? Сходимо, спробуємо. В принципі, новий такий бос, нормальний. Ну, я б навіть назвав це не бос, це якийсь міні-бос все ж таки. Thank you.
Коротше, з самого початку потрібно було просто брати і прокачуватися. Вже потім вже пригати на усіх монстрів. Ну, тепер знаємо, що ж. Ну, ми все ще не можемо це активувати, але прокачати себе ми можемо. Ну, в принципі, все. Так, тоді сюди на вихід. З одного боку хочеться у підземелля спуститися, а з іншого розумію, що ще я слабкова для нього. О, а це я не помічав. Почав нас слухати. Ні, давайте прокачуватись, все. Так, ну ми нормально здобули. Так, пішли прокачуватись. До речі, ми 13-го рівня, так що, в принципі... А чому вже 15-й? Ага, на це нам потрібно 20 золота, добре. В принципі... Цю річ ми можемо відкрити в наступному відосі. Зберемо 20 голди, і я думаю, в наступному відео ми вже підемо у данжончик. Тому що є стволи, і в принципі нам цього вистачить. Можливо, будемо... А, ми прокачали його. Так, аж секунду, давайте подивимось, що дає... Кожен третій критичний хіт перезаряджає магазин екстра кулею. Ідеально. Так, а щоб прокачувати, до речі, в нас є отакі штуки. Ми їх можемо купувати за голду також. Ну, в принципі, все. Дякую за те, що дивитесь. Побачимось в наступному випуску. Слава Україні!